Американський народ і американські родини, Конгрес і президент Байден зробили уже дуже багато для того, щоб допомогти нам вистояти і захистити мільйони українців. І ми вдячні, щиро вдячні за те, що Сполучені Штати стоять поруч із нами в боротьбі за наші спільні цінності, людське життя та незалежність. Ви допомагаєте нам... Ви допомагаєте нам дуже потужно. Поки Росія вбиває, Америка рятує. І ви маєте про це знати. Дякуємо вам.